У таємничому лісі, де ходить дивний звір і магія розквітає на деревах, де чарівні руни передбачають майбутнє, і в кожної стихії є душа, мавчики запрошують до пригод. Знайомтеся, це жабокиць Квусь, і він починає збирати колекцію мавчиків та артефактів з магічного лісу. Чарівні мешканці лісу підготували для вас багатько загадок та пригод. А ось і вони. Збирай колекцію мавчиків та відправляйся з ними до чарівного дерева. Поринай у казку за ярчарами. Ворожи на рунах. Приручай пухнастиків та подорожуй з мешканцями лісу. Подорож до магічного світу мавки починається просто зараз. Гайда до пригод! Чим чекуй за мавчиками у сільпо!